Я Наталка, я працюю онлайн з 1995 року, коли багато з вас хто ще не народився. І сьогодні ми поговоримо про те, як формується спільний час онлайн. Час онлайн і офлайн в живому спілкуванні і в спілкуванні через інтернет – різниця, про що я говорила в попередньому відео. Час індивідуальний і час колективний, відчуття цього часу теж різниця. Ви могли це відчувати, коли ви, наприклад, знаходитеся в колективі друзів, вам приємно, час минає дуже швидко. Або якщо ви сидите на якомусь дуже нудному виробничому засіданні, і час минає дуже довго і нудно. Індивідуальний час людей, які беруть участь в якісь нараді робочі, ми говоримо зараз тільки про робоче спілкування, він вирівнюється за рахунок обміну емоціями. Наступає так званий емоційний консенсус групи, позитивний, негативний, і люди, які знаходяться в групі, починають відчувати час однаково. Так відбувається під час живого спілкування. Але в онлайн-спілкуванні бракує емоцій, про що ми говорили на першому відео. 80% вводу, який отримує наш мозок, це невербальні комунікації, яких дуже сильно бракує в онлайн-спілкуванні. Що з цього виникає? Що час, який проводите ви онлайн в робочих якихось нарадах, стосунках, конференціях, він дуже сильно залежить від емоцій групи, яких ви не бачите, тому що ви не бачите, як ваш колега киває, ви не бачите його якихось жестів, ви не бачите звичної посмішки або як хтось малює щось в блокноті. Колектив, робоча група, працює як старий годинник, який ще в доаналогові, в доцифрові часи, так звані аналогові, був сконструйований з таких от коліщаток, які чіплялися друг за друга, і коли вони хорошо працювали, вони точно показували час. Але якщо якась коліщатка випадала, то час перестав іти. Так само і людина, вона складніша за коліщатку. Але коли одна людина випадає з групи емоційно, випадає по часу, так само страждає спільний результат. Вчені в останні роки дуже багато досліджували, як люди ухвалюють спільно гарні рішення. І дійшли до висновку про те, що якість ухвалених рішень дуже залежить від двох факторів. Це виявив проєкт Гугля, який називається «Арістотель». Перший – це психологічна безпека групи, наскільки люди себе почувають комфортно в групі. А друга – це наскільки рівномірно надають слово кожному учаснику групи. Це підтверджено багатьма дослідами, і кому цікаво, я можу викласти ці наукові дослідження. Але як давати слово в групі онлайн? Хтось може говорити на відео, як я. Хтось може показувати жести. Хтось може написати текст. Хтось може поставити смайлик. І от про ці реакції треба домовлятися, щоб кожен член вашої групи так чи інакше висловив своє ставлення, в тому числі емоційно, до того, що відбувається. Щоб оце от позу чимось замінило. І дуже важливо, щоб вся група прийняла ці сигнали, прийняла цей протокол комунікації. Як це зробити? А почати з того, що задати собі питання, що мені бракує із емоцій в онлайн-спілкуванні. А про це ми поговоримо в наступний раз.